Приміщення колишнього молодіжного центру в Коломиї відреставрують. За виготовлення кошторисно-проектної документації взялися польські архітектори з фундації «Мости». До них звернулися небайдужі коломияни, яких непокоїв аварійний стан пам'ятки архітектури. Громадська організація «Генеза» спільно із польською громадою Коломиї і міською радою написали до Міністерства закордонних справ Польщі з проханням допомогти у збереженні цього приміщення. Приміщення на вулиці Петлюри, 11, збудоване у 1895 році. Спочатку це був осередок польського спортивного товариства «Сокіл», потім міський будинок культури, старшинська школа Української Галицької армії, донедавна – молодіжний центр. Останні роки приміщення перебуває в аварійному стані. Щоб зберегти його та відновити, активістка Ірина Перегінчук звернулася до поляків. Вони відгукнулися, і співпраця вже принесла свої результати. Фундація «Мости» взялася за виготовлення проектно-кошторисної документації. Ця документація виготовлялася майже рік, тобто не так швидко, як ми собі планували. Робота зроблена дуже гарно, розмальовані, розписані повністю всі деталі даного будинку, прораховано кожні метри, сантиметри. На даний час зроблено повністю таке дослідження ґрунтів, даху, ну, повністю всього будинку. Надалі це вже є документ, з яким ми можемо звертатися до будь-якого фонду. Тобто це не означає, що тільки польська сторона, це різні фонди, які будуть відкриті до такого фінансування. Польські архітектори довго вивчали стан приміщення колишнього молодіжного центру. Усі роботи вели ретельно і прискіпливо. Кажуть, проблеми є, але не все втрачено. Стан будинку за взгляду на то, стан будинку занедбаний. Це сталося через те, що не було належного догляду за ним. В багатьох місцях є пошкодження. Їх потрібно ліквідувати. Добре, що об'єкт не осідає, але важливо позбутися плісняви, поміняти каналізацію, і це все треба зробити якнайшвидше, щоб зберегти цей будинок на майбутнє. Зарівно в'язів дахових. Задоволений співпрацею з коломиянами і особливо Іриною Перегінчук, архітектор польської фундації «Мости» Марек Партика. Він ретельно досліджував приміщення і працював над виготовленням документації. В рамках тієї документації опрацювалися концепцію. У рамках документації ми працювали над концепцією відновлення цього приміщення, яке має за мету повернути його до того вигляду, коли лише був збудований. Щоправда, з необхідними змінами, які вимагає 21 століття. Щодо перспектив, то треба шукати нові джерела фінансування. І я маю надію, що ми зустрінемось на відкритті оновленого приміщення. Польські архітектори ретельно дослідили приміщення щодо реконструкції, відновлення і приведення до належного стану історичної пам'ятки. Виготовили проектно-кошторисну документацію. На цьому ділянка роботи польської фундації «Мости» завершена. Тепер має певні завдання і Коломийська міська рада. Зокрема, це пошук фондів, які б допомогли співфінансувати відновлення цієї будівлі. За попередніми розрахунками, для цього необхідно майже 50 мільйонів гривень. Ми розуміємо, що Коломийська громада таких коштів на даний момент, на жаль, не має. Але є дуже багато можливостей, які ми будемо розглядати. До кінця року будемо брати участь в одному конкурсі, це конкурс посольства США. Також будемо подавати на те, щоб розглянути можливість фінансування по відновленню цієї будівлі в транскордонній співпраці на 2018 рік Польща, Україна, Білорусь. Важливо, що ця проектно-кошторисна документація зроблена, наголошує Сергій Коцюр, адже без неї рухатися далі і шукати кошти на відновлення цієї пам'ятки архітектури було б неможливим.